Цивільні судна, підводні човни та військові кораблі. У Дніпрі пройшов обласний етап всеукраїнських змагань із судномодельного спорту. До турніру долучилося 20 учасників із Дніпра, Кам'янського, Павлограда, Нікополя та Широківського району. Як проходили змагання та хто переміг – далі в сюжеті. Шістнадцятирічна Ольга – єдина дівчина серед учасників перегонів і судномоделювання. На чемпіонат дівчина приїхала з Кам'янського. Вона – неодноразова призерка обласних та всеукраїнських змагань. Розповідає, власну модель рятувального судна майструвала майже рік. У мене цим займається батько, і це як по династії передається. І спочатку почав займатися батько, потім сестра, а потім вже я. Батько прийшов підтримати доньку. Він майструє кораблі майже півстоліття. Зізнається, такий вид спорту задоволення не з дешевих. Щоб оснастити радіокеровану модель, її треба виготовити. Це треба матеріали закупити. Найпростіша система радіокерування коштує десь $50-80. Це найпростіше. Як човен запустиш, так він і піде, каже 13-річний дніпрянин Володимир. Хлопець переконаний, вдалий старт – запорука перемоги в змаганнях. Власний підводний корабель Вова зробив з міді, олова та пінопласту. А запускається таке судно просто. Відкривається відсік, тут є різинка. І воно накручується, і отак закривається відсік, і винт, він під'єднаний до резинки, і за що цього вона йде. Учасники змагалися на човнах різних класів. Серед них – моделі підводних, військових та цивільних суден. За перемогу боролися як самохідні моделі, так і радіокеровані. Юні судномоделісти старанно готувалися до турніру, а самих перегонів чекали з нетерпінням, розповідає керівник міської станції юних техніків. В минулому році змагання не відбулися в зв'язку з карантином, який був введений, тому діти та керівники гуртків дуже готувалися до них, і в цьому році це було наче подарунком для них, коли 11 травня зняли карантин і дозволили провести дані змагання. Перегони відбулися у фонтані біля будівлі міськради. У чемпіонаті взяли участь зо 20 учасників. Першість у змаганнях здобула команда з Кам'янського. Вже у червні юні судномоделісти візьмуть участь у всеукраїнському етапі змагань, який відбудеться у Тернополі. Марія Требошенко, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».